Традиційне питання кожної апаратки – порушення правил дорожнього руху навпроти центрального ринку. На місці колишньої парковки постійно помічають торгівлю із вантажних автомобілів. Боротися з нею намагається мерія та правоохоронці. 20.09 працівниками ДАІ спільно з інспекцією з благоустрою міста Суми проведено відповідне відпрацювання, складались протоколи. Крім цього, працівниками ДАІ постійно на протязі тижня туди виставлялися наряди. Так як вони повідомляють, що в зв'язку з обмеженою кількістю працівників ДАІ, які несуть службу в місті Суми, вони не можуть цілодобово забезпечити там виставлення наряду ДАІ. Правоохоронці звернулися до міської влади із проханням надати приміщення для організації блокпостів на в'їздах у місто. Начальник управління майна комунальної власності повідомив, що таких приміщень у наявності немає. Допомогти міліціонерам взявся очільник Суми жилкомсервісу, який запропонував встановити на блокпостах безгосподарні кіоски. Ми вже з працівниками ДАІ оглянули чотири мафи, по яких не зверталися більше року, і які зараз мають ознаки безхазяйності. Ми можемо передати на відповідальне зберігання з правом використання ці мафи для працівників. Представники міліції також попросили провести до блокпостів електроенергію. Вам здається все так просто? Для того, щоб підключити ту тимчасову споруду до електроенергії, електроживлення, знаєте, що скаже нам обленерго? І скільки це буде коштувати з проєктом? Мабуть, до весни ми будемо його робити. Тому думайте над альтернативними джерелами живлення. Торкнулися також питання боргів за землю. Станом на 1 вересня заборгованість підприємств складає 11,5 мільйонів гривень. Більша частина належить заводу імені Фрунзе. Що стосується Фрунзе, то, можливо, є якась занепокоєність, тому що у всіх газетах появилась інформація і реклама про продажу матеріальних і нематеріальних активів Фрунзе. Тому треба слідкувати за цими процесами і з урахуванням отих проєктів рішень, які не прийняті на сьогодні ще, поділу відповідних територій. Тому якщо цей продаж так піде, то це дуже буде складно. Згідно розпорядження Сумиобленерго, з 21 по 30 вересня в будинках району Керезе та вулиці Привокзальній будуть відключати електроенергію. Це пов'язано із введенням графіку обмеження потужності. Усього без світла залишаться 22 будинки. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ.